Олена Іригіна – водійка і керує авто в умовах снігопаду вперше. Жінка говорить, що на дорогах багато прибиральної техніки і якість прибирання її влаштовує. Сьогодні їхала з Бердичева, то дуже супер все. Розчищено, посипано, тому мені нормально було. Так як я не опитний водій, я їхала так впевнено. Стараюсь дотримуватись дистанції, не зашвидшувати, звичайно, і дотримуватись правил дорожнього руху. З утра виїхали, розчищені дороги, можна передвігатися. Вже претензій? Ні, претензій не йду. Все нормально. Транспорт їздить, чистять машини. У водія маршрутки Житомир-Бердичів Микола Сітайла інша думка щодо прибирання доріг. Не легше їздити, дороги не почищені. Все почищено? Не почищено. І дуже тяжко їздити. На що вони дивляться, я не знаю. І в Бердичеві, і у вас тут, як виїжджати на Бердичев, теж не почищено. Підйоми, слава Богу, почищені. Снігоприбирання доріг у Житомирі триває з ночі. Працює без зупинку 7 снігоприбиральних і посипальних машин. Швидкості прибиральних робіт перешкоджають приватні авто, припарковані на узбіччі, говорить керівник міського управління автомобільних шляхів Володимир Мазур. Зараз працює в місті теж 4 трактора і 7 одиниць посипальної техніки, яка з відвалами і одразу розчищає вулиці. Є план чергування, але в залежності від погодних умов бригади посилюються і будемо слідкувати за прогнозом погоди. Теперішній час уже проспект Незалежності, проспект Миру і інші вулиці, які вже стоять, будуть в графіку, вже працюється під відвал, збивають цю кашу, збивають її під борт і ззаді йде машини, окремо які посипають. По інших вулицях, де ще йде транспорт, тобто працюють працівники, працюють чергові, які бачать, де на яких вулицях робиться яка ситуація, де більше транспорту, де менше транспорту. І отак от поступово, я думаю, до кінця дня все, що спрацює, де треба ще буде підсипати. Тобто є чергові, є відповідальні, всі комунальні підприємства задіяні. Всі паливно-мастильні матеріали є, піскосуміш є, протижелезні заходи є. Володимир Шолдрук, Ігор Грач, новини на Суспільному.